Нові правила отримання субсидій. Згідно зі змінами, 38 банків отримали повноваження з виплати субсидій. Раніше кошти видавав лише Ощадбанк. Пенсіонери, як і раніше, отримуватимуть житлову субсидію разом з пенсійною виплатою. Решта – на рахунки в Ощадбанку. Тим, хто бажає отримувати кошти в іншій банківській установі, потрібно із відповідною заявою звернутися в управління соцзахисту. Зараз у нас у студії начальниця відділу пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА Олександра Довидовська. Олександра, вітаю. Розкажіть нам, скільки зараз сімей на Дніпропетровщині отримує субсидію? Ну, ми маємо змогу порівнювати виключно опалювальний і неопалювальний сезон. Якщо у нас в опалювальний сезон 18-19 року більше ніж 350 тисяч отримували житлову субсидію, то на завершення неопалювального сезону, тобто на позавчора у нас було 239 тисяч отримувачів житлової субсидії. Угу. А на даний момент, чи є така інформація, може вже хтось змінив банк для отримання субсидій? Розумієте, для того, щоб змінити банк, тільки особам працездатним необхідно звернутися до управління соцзахисту населення і написати відповідну заяву. Або може їм зручно отримувати разом з, на ту картку в тому банку, де вони, наприклад, отримують заробітну плату. Або це одержувач будь-якого виду державної соціальної допомоги іншого, окремого від субсидій. Що стосується пенсіонерів, то їм взагалі нічого не потрібно робити, тому що Пенсійний фонд України передає реєстрами до управлінь соцзахисту населення за місцем реєстрації цих пенсіонерів списки, де саме в якому банку громадяни цей вид допомоги отримують. Тому, що стосується більшості, а більшість у нас користувачів житлової субсидії – це люди похилого віку, поважного віку, тому їм взагалі нічого не потрібно робити. Це автоматично буде зроблено, тому що зрозуміло, що тим, хто отримує, допустимо, в Crédit Agricole банку, наприклад, пенсійну виплату, і туди ж йому буде направлена вже і субсидія. Нема потреби змінювати їм банківську установу. Це буде зроблено автоматично. Але ті громадяни, які є працездатними, не пенсіонерами, їм необхідно звернутися особисто. У мене немає інформації щодо працездатних, тому що є бажання або нема бажання, то це вже така особиста справа кожного. І нагадайте нам, будь ласка, що потрібно зробити, аби отримувати субсидію і хто має на неї право? Ну, як і раніше, для призначення житлової субсидії громадянин в зручний для себе спосіб або через інтернет, через сайт Мінсоцполітики, або через портал адресних державних послуг agov.org.ua подає через мережу інтернет заяву та декларацію. Якщо це людина переживає і намагається як більш відповідально до цього поставитись, вони особисто приходять до управління соцзахисту населення і за допомогою фахівця в єдиній приймальні заповнюють ці заяву та декларацію. Також можна їх заповнити вдома, законвертувати, скористатись послугами Укрпошти, направити їх до управління. Немає різниці або заказним листом, або простим листом. Субсидія буде призначатися з першого числа місяця того, який зазначений в заяві та декларації, дати, яка буде поставлена на заяві або на декларації. Зауважу, що всі громадяни, які ніколи не користувалися програмою житлових субсидій і вперше за нею звертаються, то всі, хто звернуться з 16 жовтня, вже почався опалювальний сезон, не почався опалювальний сезон, а почався розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон. І це, кстати, до речі, новина, тому що завжди житлова субсидія, ну, в багатоповерхівках, в місцях, де домоволодіння забезпечено централізованим опаленням, субсидія призначалася з дати, коли теплопостачальна компанія підключає цю послугу. Тобто, да, як батареї потеплішали, і житлова субсидія призначається. Що стосується цього опалювального сезону, то для всіх єдина дата початку призначення житлової субсидії – це 16 жовтня. Тому громадяни, які протягом 2 місяців з дати початку опалювального сезону звертаються за призначенням житлової субсидії, тобто до 15 грудня включно, вони мають право на отримання житлової субсидії з початку опалювального сезону. Всі, хто звертаються після,
15 грудня з першого числа місяця, в якому надійшло звернення. Тобто подали заяву та декларацію 20 грудня, житлова субсидія буде призначатися з 1 грудня до завершення опалювального сезону. Подали в лютому з 1 лютого до завершення опалювального сезону. Подали в березні з 1 березня до завершення опалювального сезону. Тобто таких змін більше ніяких немає. Дякую, Олександре, що завітали до нас у студію. А ми продовжуємо наш випуск.